Юлія Болгак, голова правління громадської організації «Збережи світ». Майже 3 роки працювала в системі безоплатної правової допомоги, а також деякий час в організації, яка опікується розвитком корпоративної соціальної відповідальності. Мріє про створення соціального підприємства. Улюблений вислів – будь тією зміною, якою ти хочеш бачити у світі. Аліна Єремєєва, голова управління громадської організації «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист». Правозахисну діяльність поєднує не тільки роботі, а й в громадській діяльності. Організовує правозахисні заходи та допомагає ознайомити із основними правами та обов'язками кожного. Впевнена, що єдиний спосіб зробити щось досить добре – любити те, що робиш. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити на таку тему, як, зокрема, фінальний етап конкурсу «Молодіжна столиця України», в який в десяток найкращих війшов Миколаїв. Це не вперше ми подаємо заявку, а вже втретє, лише третій раз нам пощастило. І я переконана, що ми маємо перемогти, тому що ми є дійсно справжньою молодіжною столицею України. Стільки студентів, і просто я думаю, що не може бути по-іншому. Тим паче, останнім часом дуже багато різноманітних проєктів реалізовується у нас на території Миколаївщини. І, зокрема, давайте про це ми зараз поговоримо, про цей фінальний етап. Як відбувалася підготовка до цього конкурсу? Які проєкти, можливо, подавали? Ну, по-перше, ми дуже раді, взагалі, що ми пройшли фінальний етап цього конкурсу. Конкурс проводиться, це національний конкурс, який проводиться втретє в Україні. В перший рік переміг місто Львів. Перемогло. Так, перемогло. В минулому році Кам'янець-Подільський, і цього року третій рік поспіль проводиться цей конкурс, і ми сподіваємося, що дійсно ми можемо стати теж молодіжною столицею. Адже, як ви правильно, мені здається, зазначили, що за останній рік в Миколаєві дуже багато проєктів різноманітних відбувається. Якщо враховувати, що минулого року ми подавались і навіть не пройшли фінал, то зараз це вже говорить, напевно, про те, що в Миколаєві відбуваються певні зміни, і місто дійсно стає комфортним для молоді, для роботи в Миколаєві, для громадської діяльності. Тому ми сподіваємося, що у нас дійсно є шанси перемогти. І тим більше ми вважаємо, що це шанс для Миколаєва, щоб про наше місто почули в Україні, тому що в нас є багато туристичних місць, і ми б хотіли, щоб про Миколаїв дізналися, приїжджали до нас. Тому це такий шанс теж заявити про Миколаїв на національному рівні. Це головна мета цього конкурсу – заявити про себе чи ще щось? Ну, напевно, що да, але в поєднанні з співпрацею з місцевим самоврядуванням. Тобто заявка подавалася у співпраці з місцевим самоврядуванням і громадськими організаціями. Безпосередньо управління молодіжної політики Миколаївської міської ради подавало цю заявку, готували, дуже багато роботи зробили. І враховуючи те, що дійсно ця співпраця є, ми вважаємо, що це дуже добре і це хороший яскравий приклад того, як можна робити хороші проєкти разом, об'єднуючи зусилля. Так. І ще такою перевагою участі в конкурсі є те, що у нас буде можливість організувати національний захід в Миколаєві, тобто запросити з різних міст молодь і провести тут крутий захід. Ми бачимо зараз на екрані світлини, і, наскільки розумію, це один із проєктів, який був реалізований. Що це за проєкт? Да, це молодіжна конференція «Active МК», яку організовували ми разом дві громадські організації, яка була саме направлена на те, щоб об'єднати молодь Миколаєва та розповісти про ті громадські діяльності, активності, які є в місті, про ті громадські організації, які діють, для того, щоб саме залучити молодь та показати, що ми дійсно та молодь, яка може реалізовувати масштабні проекти та показувати на Україну, що ми єдині, ми вміємо співпрацювати з органами місцевої влади та створювати більш масштабні проекти. Якби це є одним із цих заходів, які саме направлені на те, щоб об'єднати молодь Миколаївської області. В даному випадку, мабуть, це проєкт в проєкті, тому що ви показували нашій молоді, де можна взяти участь, так? А наразі ми показуємо взагалі всій Україні, що у нас є, що у нас такого цікавого, так? Ну, проєкт «ТВМК», хочеться ще сказати, що він такий сталий, тому що він проводиться 4-й рік поспіль. Це вже осені. Традиційний, так? Так, ми його провели, і на початку ми
Це знову ж таки про співпрацю. На початку ми просто подавали як на конкурс заявку, а тепер управління вже спільно з нами ми проводимо. Цей захід є в програмі, тобто управління теж зацікавлено в тому, вони побачили результати, що молодь дійсно цікавиться, деякі там рік чекають цю конференцію. От тому чому б не провести таку конференцію на національному рівні, запросити сюди молодь з усіх куточків України. І нам дуже приємно, що саме учасники даної конференції, ще починаючи з першого року, вони були слухачами, а вже на останньому роках вони вже були спікерами, які мають свої громадські організації з певним направленням та організовують вже свої заходи в Миколаєві. Ця конференція відбувається щорічно, так? Так. Тобто можна буде, в принципі, наступного року взяти участь в конференції, надихнутися і також створити щось свою громадську організацію. Можливо, яких громадських організацій в Миколаєві найбільше? От чим можна нам пишатися? На яку діяльність направлені? Зараз складно сказати, тому що нещодавно відбулися вибори до Ради з питань молодіжної політики при Миколаївському міському голові. І нас вразило насправді та кількість громадських організацій, тому що їх було понад 50, такого ще ніколи не було. І насправді серед цих організацій дуже багато нових молодих організацій, які ще не заявляли про себе. Але ми впевнені, і цікаво буде подивитися, які будуть проєкти. Зараз, але ми впевнені, що в Миколаєві існує досить велика кількість організацій будь-яких направлень. Тобто людина, яка має якесь захоплення, може долучитись до організації, яка займається тим направленням, саме яке їй цікаве. Так, і екологічні напрямки є, і культурні проєкти. Зараз у нас в Миколаєві діє дуже крута платформа «Мрій дій». Це вже бізнес-направлення, які теж для молоді відкривають багато можливостей. І так само до нас заходять проєкти такі національні, які проводяться і в інших містах. «Skills Lab» – успішна кар'єра, нещодавно проводилась в Миколаєві. «Skills Lab» – власна справа. Тобто, ну, багато таких проєктів відбувається зараз. Як готуєтесь до фінального етапу? Що це буде? Ми всі чекаємо, стиснули кулачки, чекаємо, коли нас об'являть. Ми дуже хвилюємось. Насправді, у нас не так буде багато часу для того, щоб презентувати себе. Там всього, здається, 7 хвилин, так, із яких 3 хвилини чи 2-3 хвилини – це буде відеоролик, який ми зараз ще готуємо, процесі, фіналізуємо. Так? От, і у нас буде презентація якраз з самими такими яскравими заходами, проєктами, які відбувалися в Миколаєві. Чому Миколаїв заслуговує взагалі на те, щоб бути молодіжною столицею, дійсно показати, що молоді комфортно в Миколаєві. А як ви гадаєте, чому Миколаїв заслуговує цього року отримати цю нагороду? Ну, на нашу думку, те, що Миколаїв – це місто, яке відкрите все ж таки для молоді і відкрите не тільки в плані реалізації, а в плані взаємодії, як є головним аспектом, да, в цьому конкурсі з органами державної влади, зокрема з місцевим самоврядуванням. І ми вважаємо, що Миколаїв – це саме те місце, де кожна особа, яка проживає в місті, може знайти себе, реалізувати свої можливості не тільки в сфері там роботи або ще щось, а й в сфері своєї хобі, реалізації громадської діяльності та реалізації тих проєктів і ідей, які вона має на сьогодні. Дякую вам, що ви до нас завітали. Зичу вам успіхів і нам всім успіхів. Будемо тримати кулачки і чекати результатів конкурсу. Але я переконана, що в будь-якому разі, навіть те, що ми пройшли до фіналу, те, що ми завжди прагнемо, це є стимулом для того, щоб завжди розвиватися, створювати щось нове. І просто це є дуже класно, дуже круто, по-молодіжному. Як можна казати про місто, в якому проживає стільки студентів, що воно депресивне? Це просто такого не може бути. У нас Миколаїв навпаки розвивається. І щороку таких заходів, які захоплюють молодь, стає все більше і більше. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії були Юлія Болгак, голова правління громадської організації «Збережи світ», та Аліна Єремєєва, голова правління громадської організації «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист».